Ігор, польові гравці, 69-й Балачук Ярослав, 13-й Банніков Олександр, 82-й Гербурт Сергій, 79-й Жадан Андрій, 5-й але ти помиляється, 23-й номер Енікса, м'яч під лівою. Але голкіпер тут, як тут, м'яч під лівою, побачимо, що вигадують. Зінченко пробує з лівої, м'яч знову Зінченко, Зінченко пробуває, але непоганий пас ліворуч, гравець під номером 5 з м'ячем, закидання від Кучеренка. Є вже Енік знову будуть свою атаку, але тут Ернесто Фернандес. І філігранна передача, і проходить, може бути небезпечно, буде гол чи ні, буде, Кьюерпі забивають, і тим самим вони ведуть в рахунок. Є вже Енік знову будуть свою атаку, але тут Ернесто Фернандес, і філігранна передача, і проходить. Прекрасно зіграв центральний захисник, віддав на обіха Миколу, і той на десятку. Навпаки, обіг Микола видав передачу, а Харченко Віталій забив. Але не судились, проте у Віталія знову є момент, удар! Але м'яч на цю хвилину. Тому обіг Микола, непогана передача. На Балачука Ярослава, Ярослав зміщення і пробиває. Добивання буде чи ні? Буде добивання, і це, любі друзі, рахунок 2-0. Забиває Баніч на цю хвилину. Тому обіг Микола, непогана передача. На Балачука Ярослава, Ярослав зміщення і пробиває. Доцільна атака від QRP, непоганий пас на цілу лінію, обіг Микола, скидка в центр, пробуває, потужно. QRP, Ернесто Фернандес, спокійно приймає, без паніки, віддає передачу у вільну зону, і пробуває Микола. Нагадаю вам, рахунок 0-2 на користь команди QRP, ось момент у Енікса, ох, який момент. На Юткевича Василя, а Василь віддає на десятку, Кириченко Ростислав і порушує правила Жадан Андрій, Єрбіні нашої зустрічі, гірчичник отримає другій частині поля, на частині поля у QRP, а знову м'яч нічийний, під контролем то одних, то інших, чисто відбирає Банніков Олександр, непогана передача, пробиває над дев'яткою. Чем Енікс, вони в атаці, Сушкевич Денис, м'яч під право, прокидає поміж них Ернесто Фернандес. Шульга Юрій, арбітер дав свисток починати, пробиває, вибиває м'яч, підбір за Банніковим Олександром, і там Микола чіпляється за м'яч на дальній сіці, як вирізає. Замінився лідер команди QRP, а замінився він на Балачука Ярослава, сів на заміну обіг Микола. Замінився лідер команди контратака, Харченко Віталій з м'ячем, потрібно рухати, віддає неповну передачу, пробуває Балачук Ярослав, була футболіст Енікса в атаці, але вже вихід 2 в 0 може бути, обіг Микола, пробуває, але голки врятує. З м'ячем Жураховський Олексій віддає на Клюска Володимира, той пробуває, удар заблоковано, а на цьому, дорогі друзі, це все.